Українська урядова ініціатива передбачає виділення рекордної суми коштів на будівництво фортифікаційних споруд, повідомляється на офіційному веб-порталі уряду. Загалом на цю мету виділять 17,5 мільярда гривень, які будуть використані на будівництво інженерно технічних та фортифікаційних споруд, а також відповідне обладнання та систему невибухових загороджень. Ці кошти передаються профільним відомствам та обласним державним адміністраціям, наголосив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За словами генерал-лейтенанта, приватні компанії під керівництвом військових інженерів взяли на себе розбудову оборонних рубежів. Роботи проводяться цілодобово та включають в себе всі засоби механізації, інженерну техніку та ручний інструмент. Лінії оборони складаються з численних окопів. Укріплених ебіонами з піском, які об'єднуються у єдину мережу бліндажів та довготривалих вогневих точок. Споруди збираються на позиціях з готових залізобетонних конструкцій та обладнуються протикумулятивними решітками. Для ускладнення просування ворожої бронетехніки встановлюються бетонні загородження у вигляді пірамід. Нещодавно також повідомлялося, що естонський уряд планує побудувати лінію оборони, включаючи близько 600 бетонних бункерів, як засіб протистояння можливій російській агресії. Будівництво лінії оборони передбачається на східних кордонах держави, зокрема в регіоні Ідавірума та на південному сході Естонії, де деякі укріплення будуть розташовані біля Чудського озера. Міністри оборони країн Балтії також домовилися про створення подібної оборонної зони на східному кордоні Латвії та Литви.